Рашисти не припиняють знищення цивільного населення України минулого четверга у Вінниці кількома ударами ворожих ракет по будівлі з офісними приміщеннями, що у центрі міста. Орки забрали життя 24 людей, троє з них – діти. 203 постраждалих звернулись за медичною допомогою. На стаціонарному лікуванні досі перебуває 61 пацієнт, троє з яких – діти. У тяжкому стані 10 пацієнтів, четверо з них – у критичному. Ні дня без обстрілів і на Миколаївщині. Відразу після Вінниці 15 липня крилаті ракети зруйнували два найбільші університети області, і вдень і вночі рашисти здійснюють ракетні обстріли по приватних садибах, соціальній інфраструктурі, промислових об'єктах. Противник наніс масований ракетний удар 12 ракетами С-300 по Миколаєву та передмістю. Разом з об'єктами приміської інфраструктури, які зазнали руйнувань, обстріляно житлові і промислові райони міста. Зафіксовано влучання в автосалон та майданчик з продажу сільхозтехніки. З реактивних систем залпового вогню «Ураган» касетними снарядами обстріляно приватний сектор, пошкоджено вікна і дах у житлових будинках. Наразі відомо про двох поранених – жінку і чоловіка. Їх забрала швидка. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім навіть оголосив таке собі полювання на коригувальників вогню в області та повідомив про винагороду. Адже відомо, що рашисти через телеграм-канали знаходять місцевих, яким платять близько 1000 гривень, аби ті вказали, де і що знаходиться. Туди в подальшому прицільно запускають крилаті ракети. Я буду платити $100 кожному, хто наведет на наводчика, то есть для того, чтобы выявить реального человека, который там наводит. Это не просто там нельзя будет свести счеты с кем-то, там будет четкая инструкция, видео, кто чего, телефон, подтверждение. Мы сейчас со службой все проработаем, но в принципе можно уже присматриваться к негодяям, которые помогают русским. Поэтому это будет оплачено. Кілька днів поспіль рашисти вдень і вночі обстрілюють і Одещину. 16 липня поцілили у складські приміщення площею 1000 квадратних метрів. Учора вдень кілька крилатих ракет влучили у об'єкти військової інфраструктури та непрацюючий міст. Минулої ночі стріляли по цивільних будівлях. В саму ніч ворог ударив 7 ракетами по Одеській області. Одну ракету збили наші сили протиповітряної оборони, 6, на жаль, прилетіли в мирний населений пункт. Постраждало 6 людей, серед них одна дитина. Зруйновані будинки, пошкоджені будівлі, автомашини, влучання в палац культури та у школу. У Чорному морі продовжують знаходитись ворожі ракетні кораблі. Блокувати судноплавство в північно-західній частині Чорного моря продовжує вороже корабельне угрупування з 2 ракетних кораблів 16 калібрами та 4 великих десантних кораблів, які щосили підтримують ілюзорну вірогідність десантної операції. Зважаючи на те, що загроза ракетних ударів залишається високою, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Кілька діб не припиняються масовані обстріли на Дніпропетровщині. Рашисти випускають по кілька десятків снарядів із реактивних систем залпового вогню. Стріляють прицільно по об'єктах цивільної інфраструктури. По місту випустили 60 снарядів. Ворог наносив удари цілеспрямовано по житлових кварталах та міській інфраструктурі. Є одна поранена людина, це жінка 75 років, вона зараз у лікарні, перебуває у стані середньої тяжкості. Також під обстріл потрапили з десяток приватних житлових будинків. В них зруйновані дах, стіни та вибиті вікна. Горіли декілька господарчих споруд та 4 житлових будинки. Прилетіло також і в лікарню, промислове, енергетичне підприємство та порт. Минулої ночі ворог продовжив обстріл, здійснив 40 ударів із РСЗВ по кількох районах Дніпропетровської області. Вдарили по 2 промислових підприємствах, є руйнування. Внаслідок обстрілу сталася пожежа, зараз рятувальники вогонь вже загасили. Також є влучання по кільком приватним будинкам та господарчій споруді. По 2 вулицях перебиті електромережі, на місці працюють електрики. Попередньо обійшлось без жертв, люди не постраждали. У Криворізькому районі агресор вдарив з артилерії по Золондольській громаді. На щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань. Тож громадян України просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, адже, як показують останні кілька днів, рашисти спеціально цілять по мирному населенню, соціальній та приватній інфраструктурі.